Компактний відпарювач Philips Steam & Go має безліч переваг над звичайними прасками. Антипригарна підошва Smart Flow дозволяє безпечно і без мокрих плям розгладжувати складки. Живлення від мережі та постійне подавання пари з потужністю 22 грами на хвилину дозволить швидко розгладити складки та зробить одяг ідеальним. Змінний компактний резервуар води дозволяє без зайвих зусиль відпарити декілька одиниць одягу перед виходом із дому. Вертикальне відпарювання дає змогу пресувати речі на вішалці, дверях чи навіть на шафі. Триметровий шнур дозволить вам забути про незручності із розетками. Щітка підіймає волокна, тому пара проникає глибше. При цьому відпарювач підходить до будь-якої тканини. Відпарювання усуває неприємний запах та 99% бактерій. Прилад можна використовувати на користь усьому дому. У комплекті є рукавиця для захисту від пари.